Отже, у розпал літньої спеки у багатьох містах світу працюють водяні арки. Сьогодні перша освіжаюча конструкція з'явилась і в Миколаєві завдяки співробітникам ДСНС. На Соборній перехожі тепер можуть не тільки знизити ризик отримання сонячного або теплового удару, а й просто покращити настрій, зіпсований втомою від міської спеки. Класна задумка, дуже добре допомагає в такий жаркий день освіжитися. Скоріше всього, по всій Соборній треба поставити. Одно мало буде. Народу багато. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Така собі тотальна інгаляція для всього організму. Це система охлаждення. Ну, в цьому році ми її поставили для високої жара. Поставили, щоб людям охлаждення було, щоб більш-менш прохладно було. Перша освіжаюча водяна рамка або арка з'явилася у столиці рік тому. Досвід Європи перейняли і Черкаси. Там вона теж працює від гідранта. Я думаю, що це нам допоможе, тому що зараз жарко, літо, і ми так можемо, ну як сказати, покупатися, ну підійти і освіжитися одразу. Ну я думаю, що це хороша ідея, якщо, щоб не тільки, наприклад, тут було, а хоча б ще по місту десь пороставляли, щоб людям було легше в жару таку. Освіжитися у центрі Миколаєва можна з 10 ранку до 6 вечора. Працюватиме арка до 6 серпня включно. Якщо спека не спадатиме і надалі, ймовірно, система охолодження від миколаївських рятувальників працюватиме і надалі. Ганна Бадіна, Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.